Бабина гора, другий раз тут команда Зимагра. Подивіться і ви. Там де там видиш, така палка стоїть. Кожен лишив свою пам'ятку на хресті на Бабій горі. Дивіться, які кручі. Це заповідник. За заповідником вже йде село Кобриця. Ну, так як я показую, а правіше йде село Бучак. Там мало хат, мало люди живуть, але воно ще є. Там ще є міста, де жили письменники наші українські. Цю енергію не передати природню. Дуже гарно. Бабина гора, Зимагро, інфо. Місце сили.